Плавніше з вас, це легше. Раз. І ще раз. Ще врізаю на жваз? Так, працюємо, доки ми не приїде швидка до медична допомога. На Прикарпатті стартувала літня школа з безпеки життєдіяльності для юних рятувальників. Уже другий рік поспіль її організовують на базі Центру безпеки життєдіяльності села Лани Дубовецької територіальної громади. Значить, цього року ми плануємо два заїзди. Попередньо перший заїзд – це 80 дітей, яких ви сьогодні бачите. Це є діти з Дубовецької громади, це все є пільгові категорії. Це і діти наших військовослужбовців, які воюють. Це і діти, які з діти внутрішньопереміщені особи, інші пільгові категорії. Цей табір для них безкоштовний, всі працюють фактично безкоштовно. Другий заїзд, який буде через тиждень, ми плануємо вже надати це як платну послугу. Тут учасники літньої школи безпеки життєдіяльності навчаються та відпрацьовують дії при надзвичайних ситуаціях різного характеру. У цьому їм допомагають прикарпатські рятувальники. Навчаємо дітей до медичної допомоги, як правильно робити серцево-легеневу реанімацію, як правильно накласти турнікет при масивних кровотечах, як правильно накласти шину, як коли є відкритий або закритий перелом, і дотранспортувати до лікарні. Крім того, рятувальники вчили дітей користуватися вогнегасником, орієнтуватися на місцевості, правилам поведінки з вибухонебезпечними предметами, а також правилам поведінки на водоймах в умовах пожежі та хімічного чи радіаційного забруднення. Я сьогодні розповідам дітям про радіаційну і хімічну небезпеку, як впливає радіація на людей, засоби захисту продемонстрував, які тут знаходяться в нас, прилади радіаційної та хімічної розвідки, засоби індивідуального захисту органів дихання і засоби захисту органів шкіри. Також тут представлений автомобіль, спеціальний автомобіль радіаційного, хімічного, біологічного захисту, призначений для ліквідації надзвичайних ситуацій, пов'язаний з викидом, з виливом небезпечних хімічних речовин і знаходження джерел іонізуючого випромінювання в незаконному обсязі. Такий відпочинок та ще й з опануванням азів рятувальної справи, кажуть табурувальники, є дуже цікавим та корисним. Я вже вдруге в цьому таборі, минулого року я також вперше спробувала. Ну, для мене це нові емоції, нові враження, навички чогось нового. Наприклад, перша домедична допомога, я вже знаю, що робити при цьому. Того року мені дуже сильно все сподобало і захотів ще раз сюди приїхати. Мені дуже сильно сподобалося біля ДСНС пробувати всякі різні прибори їхні. У мене вже тут є багато знайомих, знаєте, коли ми в таборі всі разом. Дуже легко заводити нові знайомства, так з дівчатами із Маріамполя, із Ілліїва і вже з багато сіл знайомих. Тут багато чого цікавого і нового дізнаєшся, наприклад, так само про першу допомогу, що робити, якщо ти в екстреній ситуації. По завершенню літньої школи всі учасники здадуть підсумковий залік, в ході якого на практиці покажуть всі елементи, які вивчили за тиждень. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «Раї».